Саме укриття, будь ласка, заходьте. Це один із трьох входів-виходів до укриття у Варвинську школу. Воно має статус протирадіаційного. Тут навчаються 215 дітей. Уже прямо по класах розписано, де будуть сидіти дітки. Якщо буде потреба у цьому, щоб їм тут ховатися, як на випадок повітряної тривоги. Тут є освітлення, водопостачання, водовідведення, працюють дві вбиральні. В них нещодавно встановили нові унітази. Вбиральні, вода і поряд приміщення, де також знаходиться два туалети. Працює примусова вентиляція. Її не розкрали, скажімо так. Вона була. Просто дякуючи тому, що гарний хазяїн, господар, то вона й діє. Колектив закладу постійно підтримує укриття в належному стані. Тут проводять навчання із військово-патріотичної підготовки. Діє тир, є меблі. На мою думку, цей об'єкт уже підходить для того, щоб з 1 вересня сюди зайшли діти, але це рішення комісії. Треба нагнути голову, це для маленьких дітей тут вход. Це один із трьох входів до протирадіаційного укриття і ще одного закладу освіти Варвинської громади. Воно розраховане на 700 людей. В закладі працюють 72 людини. Навчається 500 учнів. Ще перше Б буде сидіти. Вже й парти стоять, розумієте, лави стоять. Просто ще ж буде білиться. І тоді вже поставимо вже повністю. Лінолеум положимо. Для можливого навчання під землею колектив закладу прибрав укриття, розставив меблі, встановив систему освітлення. З дня на день тут мають приступати до ремонтних робіт. Встановлення туалетів, централізованої каналізації, обладнання, встановлення дверей, умивальників, вентиляції відновлення, металічні двері, ремонт трапів вхідних і навіть обладнання одного входу для дітей з особливими освітніми потребами. На це із бюджету виділили 700 тисяч гривень. Роботи мають завершити до 25 серпня. Загалом в громаді за бюджетні кошти ремонтуватимуть іще одне протирадіаційне укриття в закладі освіти. Іще в один придбають два підземні модулі. Там укриттів немає. 700 тисяч на ліцей номер 2, 900 тисяч на Гнідинці, от потім 1 100 000, 1 200 000 – це на Озеряни. Ну, це, в принципі, оце така сума. Значить, 10 мільйонів до 3. Селищна рада робить все для того, щоб в разі можливості працювати офлайн, щоб школи були готові. Будемо орієнтуватися взагалі на ситуацію в країні. Це по-перше. Зараз проводиться опитування батьків на предмет цього, чи от відпустять вони взагалі своїх дітей в школу чи ні, чи в садочок. Можу сказати, що попередніх даних десь 50 на 50. Загалом в громаді функціонує 7 закладів загальної середньої освіти та 11 садочків. 4 із них мають протирадіаційні укриття, 4 не мають укриттів взагалі, врешті – найпростіші. В громаді проживають понад 2,5 тисячі дітей шкільного віку. Надія Мартишко, новини на Суспільному.